Учні та вчителі шкіл Мелітопольського району разом з волонтерами зібрали військовим з 37-го окремого мотопіхотного батальйону подарунки до новорічних та різдвяних свят. Благодійний збір відбувся в рамках акцій «Подарунок для героя» та «Прапор для бійця», який організував обласний департамент освіти і науки. На байдужі зібрали для бійців фрукти, солодощі, засоби гігієни та інші необхідні речі. Школьники все приняли участие в этой благодійній акції. Діти лично шили этот флаг. І от ми пройшлись по класам, по младшим класам, там, по старшим. Всі писали пожелання нашим бойцам. І дійсно видно, що всі вже діти, вже починаючи з першого класу, чувствують себе справжніх патріотів України. Коли говорять «Слава Україні», всі вже говорять «Героям слава». Тобто вже дух настоящего патріотизму заложен у нас в каждом ребенке. Поэтому нашим бойцам хочется пожелать, чтобы они там держались. Мы за них переживаем и ждем их с победой. Мира Украине, слава Украине. Учні нашого закладу, педагогічний колектив і батьки завжди задоволенням приймають участь у таких акціях. Акції, які присвячені нашим героям-патріотам, які захищають нашу країну від такого свавілля. Тому це і малюнки, це і подарунки, це і харчові продукти, і засоби особистої гігієни. Це все те, що змогли зібрати учні, батьки, вчителі, тобто колектив Костянтинської школи «Прометей» для героїв. Люди впевнені, що такий дарунок до новорічних та різдвяних свят надихне бійців та подарує гарний настрій. Ми всі хочемо мирного неба, ми всі хочемо, щоб ми жили в мирі і злагоді, і щоб діти наші навчалися спокійно, не чули тих спалахів, того страхіття, яке ми часто бачимо по телебаченню та чуємо по радіо. Навпаки, я переконана, я підтверджую свої слова, що більшість бажаючих стає дедалі більше. Голова райдержадміністрації Олександр Мангу зазначив, що школи району вже не вперше допомагають нашим захисникам. Дуже приємно констатувати, що у нас дуже багато наших школьників, молодих людей, які абсолютно целенаправленно, абсолютно свідомо предоставляють допомогу нашим військовослужбовцям, які знаходяться в зоні АТО. І сьогоднішнє мероприятие – это яркое тому подтверждение, потому что это акция, которой мы, в общем-то, помогаем и стараемся ежедневно это делать, и наши школьники, и наши директора. Вот. Ну а когда наши бойцы получают внимание и подарки еще и к праздникам, да, традиционно праздник Святого Николая, Новый год, Рождество, это, как правило, семейные праздники. Поэтому как раз почувствовать немножко частичку тепла, частичку семьи, я думаю, что это очень здорово. Поэтому огромная благодарность. От і спасибо всім, хто приймав участь в цій благородній і дуже нужній акції. Учні та вчителі побажали захисникам України скорішого повернення додому та веселих свят.